Футбольний клуб «Олімпік» зіграє останній матч цього року проти «Карпат» у Сумах. Про це йдеться на офіційному сайті команди. Раніше повідомлялося, що через погодні умови матч 17-го туру у української прем'єр-ліги можуть перенести на інший стадіон. Гра розпочнеться у неділю, 4 грудня, о 14-й годині на стадіоні «Ювілейний». Також Донецький футбольний клуб підсилився під захисником запорізького «Металурга» Єгором Демченко.